Замовити водійське посвідчення можна, не виходячи з дому. Увага, спецсигнал! Чи пропускають водії карети швидкої медичної допомоги? Далі у випуску. Ви дивитесь новини на «Я Миколаїв». В студії працює Ніна Булах. Вітаю вас! Замовити водійське посвідчення тепер можна, не виходячи з дому. Що потрібно знати, аби отримати послугу та в яких випадках відмовляють, розповіли в Новоодеському сервісному центрі Міністерства внутрішніх справ. Змінили персональні дані, втратили чи пошкодили водійське посвідчення, або ж закінчився строк його дії. Замовити нове можна, не виходячи з дому. Для початку необхідно авторизуватись в електронному кабінеті водія, говорять в сервісному центрі. Громадяни слід лише вдома пройти авторизацію. Надати заяву, також прикріпити всі необхідні документи для отримання цієї послуги, відскановані документи, і надати заявку оператору. Наш фахівець отримує ці заяви і обов'язково протягом 5 робочих днів він їх обробляє. Зокрема, серед необхідних електронних копій документів – чинна медична довідка, документи, що підтверджують зміну персональних даних, чи довідки з поліції в разі потреби. Для підписання заяви треба мати Mobile ID, електронний підпис або ж ID-картку, що його містить. Сплатити за послугу також можна через інтернет. Однак протягом 5 днів сервісного центру можуть відповісти відмовою. Якщо відсутній відцифрований образ обличчя, якщо немає місця прописки, якщо заявник прикріпив не ті документи або невірні документи, а також якщо заявник тимчасово позбавлений права керувати. В разі схвалення фахівцями заяви водія запрошують до сервісного центру для отримання посвідчення. Попитом ця функція поки не користується, говорить Ольга Сусленко. Фахівці сервісних центрів дуже мало отримують заявок від громадян. Їх було за цей тиждень буквально декілька на всю Миколаївщину. Але ми хочу сказати, закликаю всіх громадян, кому потрібна ця послуга, не йдіть до сервісного центру. Це все можна замовити онлайн, сидячи вдома, і потім лише прийдете отримати своє посвідчення водія. В сервісний центр, аби забрати посвідчення, треба взяти паспорт. А обслуговуватимуть такого водія позачергово. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Екіпажі патрульної поліції разом з каретою швидкої допомоги виїхали в рейд магістральними вулицями міста для виявлення водіїв, які не пропускають швидку з увімкненими спецсигналами. За перебігом всеукраїнської акції «Увага! Спецсигнал» спостерігав наш кореспондент Олександр Гордієнко. Так, водії мають надавати перевагу у русі транспорту з увімкненими звуковими або світловими спецсигналами. В колоні першою рухається швидка допомога, за нею три автомобілі патрульних. Проспект Центральний. З водіями, які не надали перевагу у русі, швидкі патрульні проводять роз'яснювальну роботу. Водій, пункт права 3.2 дорожнього руху зобов'язує вас, учасника дорожнього руху, який рухається на транспортному засобі, при включенні спецсигналів, а саме спецзвуковий сигнал або маячки проблискові синього та червоного кольору. Чи будуть з них стягувати штраф, залежить від пояснень водія. В цьому випадку інспектор провів роз'яснювальну бесіду та відпустив чоловіка, не складаючи на нього адмінпротокол. Колона продовжує рух. Ріг проспекту Центрального та 6-ї Слобідської. Центр. Ось газона зараз будемо брати 100%. 0-0-398 ні. Нас бачив далеко і все одно виїхав на проспект. На будь-який би цвіт я їхав, на який, на красний, на зелений. На будь-який колір я б їхав, чи на червоний, чи на зелений. Я їду з проблісковим маячком і звуковими сигналами. Він мав мене пропустити в будь-якому випадку, а він не пропустив. Якби я їхав на кілометрів 40 швидше, була б аварія. Водій газу від коментарів відмовився. З патрульними щодо порушення не згоден. Інспектор складає адмінпротокол. Тепер чоловік має сплатити 510 гривень штрафу.
За добу по Миколаєву і області диспетчери екстреної медичної допомоги отримують близько 500 викликів. Екіпажі швидких двох типів. Це можуть бути водій та два фельдшери або водій, фельдшер та лікар. На 4 станціях міста Миколаєва, це центральне, перше, друге, третє відділення, працюють близько 30-28 екіпажів, які працюють цілодобово. І з цього вони розташовані так, щоб з кожного місця розташування можна доїхати було вчасно до виклику. Фельдшер швидкої допомоги Олександр Бойко розповідає про ситуацію на дорозі під час викликів. Люди стараються, Зазвичай люди намагаються пропускати, сприяти руху спецтранспорту нашого, але знову ж таки від ситуації залежить. Іноді є такі перехрестя, в них просто це технічно не виходить. Під час рейду колона проїхала проспектами Центральним та Богоявленським, вулицею Генерала Карпенка, Озерною тощо. Ми бачили, більшість водіїв відносилися це з порозумінням і розуміють правила дорожнього руху, поступаються дорогою, право зупиняються, але ми бачимо, також є водії, які категорично відмовляються і намагаються довести, що все-таки водій не повинен пропустити автомобіль спецсигналами, і незважаючи навіть на те, що в даному автомобілі може бути людина, яка потребує негайної допомоги. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. І це була остання новина ранкового ефіру. Зустрінемось о 13:30, а я передаю слово у ранкову студію Олені Клепі. Гарного дня!